Бачиш, як я війду, бо ти з моїм. Дай ти спокій мені. Дуже цікава була в нас робота над казкою, тому що спочатку ми з дітками читали сценарій, потім вони самостійно обирали собі ролі, кому що подобається, тому що не можеш заставити грати дитину ту роль, яка їй не до душі. І ось вони, те, що їм більше імпонувало, на мій погляд, я деколи дивувалася, чому дитина обирала одну або іншу роль, але врешті-решт потім згодилася, справді вони себе краще відчувають, ніж ми. Кожен з юних акторів на відмінно відіграв свою роль. Діти співали, танцювали та декламували ролями, які ж самі собі і обрали дітлахи, повністю задоволені. Дуже сподобалось грати злу роль, тому що їй дуже цікаво грати. Я перший раз спробувала себе у злій ролі. Мені сподобалося те, що все було організовано і красиво. Всі діти були прекрасні. Наше щастя жити на просторі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для того, аби представити цю казку публіці, дітям разом з вчителями довелося потрудитися. Близько 2 місяців учні репетирували в групах у школі та самостійно вдома. Серед важливих підготувань – це вивчення тексту. Як виявилося, майже в кожного з них є свій секрет запам'ятовування. Спочатку читаю 5 разів, а потім закриваю книжку і переказую. Для початку я читаю по один рядок багато раз і потім вивчаю один рядок і так по рядкам вивчаю. Серед присутніх на святі більшість батьки учнів. Для них такі виступи не менш хвилюючі, адже з кожним роком діти грають дедалі професійніше, а це не може не захоплювати. З кожним роком поспіль видно, що вони чим далі стають більше, вони свої таланти більше проявляють. І вже цього року бачимо, що вони набагато доросліші. І вони кожен, що мені сподобалося в цій казці, що вони кожен залишається сам з собою. Дуже гарна казочка, дуже сподобалося. Дітки всі артистичні, всі старалися. Ну, ми отримали дуже велике задоволення від їхньої гри. Мені дуже сподобалася казка, мені сподобалося, як всі грали. Дуже мені сподобалася принцеса, як вона грала, теж дуже-дуже багато. Так. Твори добро на всій землі, твори добро на рай іншим.